Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Протягом випуску на екрані ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції. Також вказані посилання на YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. Сьогодні зранку південний циклон дістався Миколаївській області. З 5-ї ранку на магістралях міста та прилеглих до них вулиць працювали працівники експлуатаційного лінійного управління автодоріг. В області працює служба автомобільних доріг. Директор комунального підприємства експлуатаційного лінійного управління автодоріг Наталія Горбенко говорить, станом на 13.00 дороги міста, які закріплені за підприємством, були оброблені сіллю. Використано 70 тонн. Працювало 10 машин плюс один навантажувач. В основному за нашим підприємством закріплені маршрути, по яких рухається громадський транспорт. Основні магістралі – маршрути, які забезпечують під'їзди до соціальних об'єктів, шкіл, садків. Ми не обслуговуємо внутрішньоквартальні проїзди, ми не обслуговуємо тротуари. Для того, щоб дізнатися, до якої адміністрації міста звертатися у зв'язку з необробленням певної вулиці міста, директорка комунального підприємства експлуатаційного лінійного управління автодоріг Наталія Горбенко радить жителям міста звернутися до офіційного сайту експлуатаційного лінійного управління автодоріг. Євген Терехов з 5-ї ранку працював за своїм маршрутом в Інгульському районі, обробляв дороги сіллю. З утра движення було мало. Де машин було мало, сніг. Зранку рух був несильний, машин було мало, сніг падав. Після обробки сіллю набагато веселіша ситуація стала. Зараз сніг розтанув той, що був там. Де мало машин їздять, де ми їздили, це провулки. Ну там тротуари, видно, що сніг падає і лежить. Де немає руху автомобілів, де оброблено. Де ми їздили, асфальт все тече, снігу немає. Оброблення доріг сіллю попереджує створення ожеледиці. Дорога, оброблена сіллю, дозволяє тримати її в вологому стані. Потім вона висихає, вимерзає. Сьогодні у зв'язку з погіршенням погоди у Миколаєві відбулося засідання штабу з ліквідації наслідків непогоди. Під час засідання виконуючий обов'язки начальника служби автомобільних доріг у Миколаївській області Андрій Максименко повідомив, що станом на 13.00 проїзд на території Миколаївської області забезпечений. Сніг у нас іде по всій області, майже одразу танеть, але все одно проводиться превентивна посипка і обробка дороги. На вечір очікуємо погіршення погоди в плані пониження температури. Всі служби готові, штаб працює в цілодобовому режимі, тому, думаю, питань проблем не буде. Провідний синоптик Миколаївського центру з гідрометеорології Роман Мурмило говорить, що сніг йтиме весь день. Ввечері температура опуститься нижче нуля. Все замерзне і перетвориться в гололедицю. Все замерзне і перетвориться на ожеледицю. Завтра в день опади припиняться і температура дещо знизиться. Вночі 2-7 морозу, в день слабкий мороз, мінус 2-4 градуси найближчі дні. Прораб санітарної очистки міста підприємства експлуатаційного лінійного управління автодоріг Олена Іванова говорить, що спостереження за зміною погоди та за станом доріг міста ведеться цілодобово. Погоду ми узнаємо либо від 15.88, нам поступає звітка о штормовому предупрежденні. Погоду ми дізнаємось від 15.88. Нам надходить зведення про штормове попередження або від ДСНС. У нас водії всі в зборі, нам дають графік, департамент дає графік чергування. Тобто всіх машин 24 одиниці. Водії знаходяться тут. У випадку виїзду ми виїжджаємо. Бачимо по погоді. Тобто ми користуємось ще й картою. У нас є карта міста. Ми відслідковуємо місто по карті. Нам видно слизько, не слизько, сніг, не сніг на дорогах. Вікторія Андрушків, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві презентували довідкову інформаційну платформу з безоплатної правової допомоги Wikilegal Aid. База створення за принципом Вікіпедії. Портал містить консультації з різних правових тем. Мета його створення – полегшити роботу місцевим центрам з надання безоплатної правової допомоги та підвищити юридичну грамотність населення. Кількість інформації працівники системи постійно збільшуватимуть. Раніше це була виключно внутрішня платформа для співробітників системи безоплатної правової допомоги. Тепер вона стає абсолютно доступною для широкого загалу, тобто кожен бажаючий зможе використовувати інформацію, яка в цій платформі міститься, для того, щоб дізнатися корисну для себе інформацію стосовно будь-якого питання правового характеру. Благодаря тому, що зараз ця система буде відкрита,
Завдяки тому, що зараз ось ця система буде відкритою, то в усіх населених пунктах наших, сільських радах, бібліотеках, котрі є нашими партнерами, є комп'ютери. І ті ж секретарі сільських голів, ті ж ОТГ можуть отримувати інформацію. І люди можуть отримувати там консультації без виїзду на початковому етапі для звернення до місцевих центрів. Тому це, я вважаю, це великий крок до того, щоб люди підвищували свою правову культуру і вирішували всі свої питання у правовий спосіб, а не корупційними зв'язками. О 19:20 в ефірі телеканалу «Миколаїв» дивіться програму «Тема дня». Сьогоднішній випуск програми присвячений донорству крові. Настільки важливим в умовах сьогодення є донорство крові і до чого може призвести дефіцит донорської крові, розповість завідувач відділу трансфузійної допомоги Миколаївської області станції переливання крові Олексій Малоголовко. Ведуча програми Анета Рашевська. Телефон прямого ефіру 76-92-33. Слідкуйте за нашими новинами у соціальній мережі Facebook, сторінка телеканал «Миколаїв», на YouTube-каналі та слухайте на хвилях українського радіо «Миколаїв». Частота 92 FM. На цьому я з вами прощаюся та бажаю вам мирного вечора. Побачимось!